Через коронавірус щорічний арт-фестиваль Burning Man скасовують другий рік поспіль. Мермен – єдиний проєкт з України, що отримав грант від організаторів фестивалю. Наразі він на оглядовому майданчику поряд з пішохідно-велосипедним мостом. Детальніше про скульптуру та її сенс розповість Наталя Макогон. З 1000 проєктів з усього світу подали на грант США. Та лише 59 його отримали. Серед щасливчиків – українська команда, яка створила гігантську скульптуру «Мермен». Мермена розташували біля арки Дружби народів. Це той випадок, коли інсталяція перетворилася на чудову інсталокацію. Назва скульптури перекладається як «водяний». За словами архітектора, людина, що пливе в пустелі, символізує подолання будь-яких перешкод. То кожного дня ми робимо вибір, саме про вибір ця ідея, що нам плисти чи падати на дно, залишатись там чи випливати і рухатись далі. То ми так влаштовані, що робимо вибір, шукаємо берег або новий горизонт. Ми запитали у киян, що нагадує їм інсталяція. Похоже, як людина, як пливе. Пливемо до певної мрії, до певної мети, ми переборюємо труднощі, нам важко. Іноді не вистачає сил, дихання, але ми все-таки до неї допливемо. Грустно все. Тобто, бачите, що у цього всього немає будущого. Тобто, це символізує того, що будущого більше немає. Ну, на мій взгляд. На якесь движення вперед. Наверное, все-таки. Выпуклость привлекательна. Не знаю, поэтому о каких-то таких мыслях высоких пока речи не идет. Мы сами из города Николаева, у нас такого нет, поэтому ребенку нравится, мне нравится. Очень необычная инсталляция. Арт-об'єкт створили з деревини, металу і гайок. На його конструювання пішло трохи більше місяця. 6 тижнів підготовки, 12 годин попереднього монтажу на майданчику і 12 годин монтажу тут під аркою. Але цьому передавали цілий рік праці над проєктом і ще кілька місяців експериментів з меншими масштабами. Над створенням інсталяції працювало 6 людей. Допомагали їм волонтери, рідні, друзі і всі небайдужі. Вирішили зробити її дуже великою. Оригінальний її розмір 6x6 на 24 метри. Ми, мабуть, надихнули Burning Man, і вони нас помістили на головну сторінку. І так і написали. Ми надихнули команду з України побудувати 88-футову скульптуру. Побачити інсталяцію можна до 12 липня. Автори скульптури зазначили, наразі йдуть перемовини щодо інших популярних локацій у Києві. Наталя Макогон, Ірина Гойнік. Новини «Правда» тут.